Передача у комунальну власність Ірпінського будинку культури по вулиці Соборна, 183 – резонансна тема. Не встигли вщухнути кулуарні обговорення серед депутатів про його ціну в 14,5 мільйонів, як з'ясувалися нові подробиці. В обласному господарському суді розглядається справа про визнання недійсним результатів аукціону з продажу майна ВАТ «Ірпінський комбінат «Перемога». Виявляється, за договорами, які оскаржуються, у будинку культури є власник. Товариство з обмеженою діяльністю «Астролябія», яка придбала майно підприємства ВАТ «Ірпінський комбінат «Перемога», в процесі банкрутства придбала майно у 2015 році в червні. Для ТОВ «Астролябія» стало повною несподіванкою, що є спроби визнати торги недійсними. Підстави, на нашу думку, вони є надуманими, оскільки два роки все було гаразд, ніяких проблем не було. Тим більше дивує, що один ліквідатор проводить торги, приходить інший ліквідатор, і щось йому не сподобалося, він починає визнавати їх недійсними. За оцінкою незалежних експертів, судовий розгляд буде гарячим. Але найголовніше, що можуть постраждати інтереси громади ірпенян. Способами арбітражного управляючого, того ж ліквідатора, була ініційована процедура, зв'язана з тим, щоб признати торги недійсними. От, уже і забрати собственність у тих собственників, які приобрели це по другому лоту, 2015 року. Вот. Но вони не учли той момент, що в цей лот входить також Дом культури Ірпенський, який, по суті діла, є собственністю міста. Тому зараз інтереси затронуті не тільки вже частних собственників, які за гроші офіційно приобрели на торгах це імущество, а також інтереси самого міста. Судовий розгляд тільки почався. Інформаційна агенція «Погляд» буде уважно стежити, як будуть розгортатися події. Адже у разі позитивного рішення суду, будівля будинку культури буде вилучена у міста і повернута у приватну власність. Людмила Скворцова, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».